У День захисту дітей невеличке мальовниче село Макарєво, що на Мукачівщині, зібрало на своїх околицях чимало поважних гостей. Освітян Закарпаття, голів сільських та селищних рад, керівництво районної ради РДА та навіть області. А все тому, що у Макарівській загальноосвітній школі відбулося урочисте відкриття спортивного майданчику, будівництво якого тривало близько 3 років. Дощова погода не стала на заваді такій довгоочікуваній події. Дуже приємно разом з керівництвом школи, разом з вихователями, разом з школярами відкривати спортивний майданчик, який нарешті ми побудували. До речі, в даній школі взагалі відсутні будь-які або ані актового зала немає, ані спортивного зала. Це перший спортивний об'єкт, на якому я впевнений і сподіваюся, що діти будуть досягати певних висот спортивних, набувати здоров'я, досвіду, навичок, виховувати себе в спортивному плані. Як уже зазначив пан Олексій, до цього часу у Макарівській школі не було спортмайданчика, ба більше, немає тут ні актового, ні спортивного залу. А тому відкриття поля «Просто небо» було і справді жадане, тим паче сконструйованого за європейськими стандартами. Ну, звичайно, чекали це свято всі, ну, а в першу чергу учні, тому що буде місце їм де погратися, провести гарні уроки фізкультури, займатися спортом. Можна вже грати в футбол спокійно. Раніше не було майданчика ніякого, не можна було ні пограти, нічого. Недавно пробували. Удобно, красиво, гарно. Це радісна новина, тому що у нас ніколи не було нормального майданчика. Ну, а тепер ми можемо нормально зіграти у футбол. Нарешті відкриття спортивного майданчика відбулося. Мрія наших школярів та мешканців села здійснилася. Від імені дирекції школи, педагогічного колективу, учнів, батьків хочу висловити щиру подяку всім, хто брав участь у будівництві та облаштуванні спортивного майданчика зі штучним покриттям. Будівництво майданчику – справа не з дешевих. Навколо спільної ідеї заради здорового і успішного майбутнього школярів Мукачівщині об'єднали сили і фінансову спроможність державна влада і влада на місцях. 50% – місцевий бюджет і 50% – обласний або державний бюджет. Ми практично свої всі умови виконали, виділили ту суму, яка від нас необхідна була. Крім того, за рахунок сільської ради було зроблено проєктну кошторисну ще документацію. Ну і бачимо зараз плоди нашої праці. Макарівська сільрада замовила проєктну кошторисну документацію вартістю 44 тисячі гривень і ввела співфінансування 200 тисяч гривень. Решта суми – це 1 248 000, це було співфінансування залишку освітньої субвенції державного бюджету. Дбати про молоде покоління, життя та здоров'я українських дітлахів має бути пріоритетним напрямком діяльності всіх рівнів влади. Спортивний майданчик у Макарівській ЗОШ – яскравий приклад та виправданий цьому результат.